Ходять легенди, що ми стоїмо на порозі завершення старого світу. Дехто кричить про його кінець. Дурниці. А що, як я скажу вам, за кожним кінцем старого завжди народжується нове, новий світ. Так само, як після згорілого лісу проростає нове життя. Та ось головне питання – хто збудує цей світ? Хто стане його частиною? Ви вірите у подорожі в майбутнє? Ні? Я теж не вірив, аж поки це не трапилося зі мною. Мене звати Макс. Я звичайний хлопець, учень старшої школи. Життя підлітка – це ще те випробування. Нещасливе кохання, зрада. І ось ти вже сидиш сам у своїй кімнаті, закрився від усіх, нікому не довіряєш, розчарувався в людях. Коли всередині щось ламається, то в голові крутяться думки – як зайняти своє місце в цьому жорсткому світі? І ти починаєш грати за його правилами. Максе, ну що, готовий ковтати пилюку? Хе-хе, це ми ще побачимо. Я хочу бути переможцем попри все. Хлопці вкриваються заздрістю, дивлячись на моє життя. Я люблю тебе. У наш час від любові до ненависті один крок. Максе, ти егоїст. На себе подивись. Ауч! Є й боягузи, які намагаються вижити, тонучи у власних образах. Але я певен, варто їм набратися сміливості, вони першими встромлять ніж у спину. А ще є вічні страждальці. Все життя тільки й роблять, що жаліють себе через якесь кохання. Не можна жити минулим. Мені пощастило з того вилізти, але багато хто так і залишається в цій ямі. І найгірше – їм це навіть подобається. Уночі я працюю, щоб ще не закінчивши школу, купити собі все, про що мріяв. А те, яким способом я це зроблю, мене не хвилює. Такий собі молодий мільйонер. Мій світ крутиться навколо грошей і обману. У моєму місті всі так живуть. Школярі, дорослі, продають будь-що, аби заробити. Навіть якщо треба збрехати. Але я їх не засуджую. Ніхто не засуджує. Для всіх це вже норма. Значно гірше бути слабким і мати м'яке серце. Тоді прирікаєш себе на жалюгідне існування, на чесній роботі за копійки. Правда в тому, що світ грошей – небезпечна річ. Чиясь одна образа чи заздрість можуть зруйнувати твоє життя. Тому треба бути гнучким і хитрим. Так сталося, що я обдурив одну людину на велику суму, але я не очікував, що на мене так швидко почнуть полювати. Ну що, непогано для простого школяра? Я теж так думав. Аж до цього дня. Де це я? Що це за одяг? Цікаво, як я тут опинився? І здається, я тут не сам.
Вау. Майбутнє? Яким ви його уявляли? Світ, де роботи всюди прислуговують людям, а ми перекладаємо на них усе і поступово стаємо безпорадними? Або, може, ви вірили в історію про те, як штучний інтелект захопить людство? Серйозно? Це вже навіть смішно. Хоча, певно, більшість із вас чекає іншого – війн, катастроф, повного контролю над людиною. Типу, світ зайшов у глухий кут і сам себе знищить. Не зовсім так. Я бачив інше майбутнє. І дивно те, що людей зі старого світу, тих, про кого я щойно казав, там немає. І ось чому. Ти ж не з нашого часу, правда? У сенсі, не з вашого. За твоєю спиною щось темне. Максе, з якого ти року? Звідки ти знаєш моє ім'я? Я з 2025 року. А, тоді все ясно. Мене звати Анна. І ти потрапив у майбутнє. Цього не може бути. Що? Це реально? Скажіть, що це сон. І ви живете без телефонів, без машин, без інтернету? Не зовсім. Ми просто не покладаємось всеціло лише на техніку. Ми спираємось і на власні можливості. Ми живемо в мережі сердець. Усе потрібне відчуваємо. Ми не втратили зв'язок із душею, з природою. Я нічого не розумію. Я ж не геній, не святий. Чому саме я тут? Це тобі й треба з'ясувати. Ти прийшов із світу, де кожен зосередився лише на собі. Тут усе інакше. Ми думаємо одне про одного. Давай я тобі покажу наш світ. Це що, автопілот? Ні, це сила думки. А! Давай не так швидко! Але я ще не знав, що сюди потрапив не тільки я. Ці двоє досить наполегливі. Цікаво, скільки їм заплатили, щоб мене впіймати. Анно, як так сталося, що майбутнє стало таким прекрасним? Нам же пророкували катастрофи, злидні, забруднення. Ти хочеш, щоб я розповіла всю історію? Ні, краще коротко. Тобі потрібно зрозуміти, у що люди вірять, те й створюють. Чув про закон причинно-наслідкового зв'язку? Ой, тільки давай без філософії. Це просто, що посієш, те й пожнеш. Посієш сад – отримаєш смачні фрукти. Посієш бур'ян – отримаєш бур'ян. Так і сталося. Спочатку людство дійшло до точки кипіння, коли по-старому не можна, а по-новому ще не вмієш. Довелося пройти через труднощі, які ви самі собі створили, щоб загартувати дух, повернутись до землі, до праці з душею. Люди знову почали мислити як творці, а не як споживачі. Я не розумію, як ваша любов до землі навчила вас робити такі літальні апарати. Бо наука й віра нарешті об'єдналися і стали одним цілим. Ми творимо не проти природи, а разом із нею. Але ти, Максе, ставиш не ті запитання. Головне не як, а чому. У кожному з нас щось змінилося всередині. Я все зрозумів. У цьому світі ти зубрила. Ох, Максе. Привіт, Анно. Привіт! А хто це з тобою? Це Макс із минулого. Невже він один із тих дітей, хто тепер підтримує нашу спільноту? Може, зараз він великий мудрець? Навіть не знаю. Він іще не впорався зі своїм его, тому ходить із ним, наче з тінню.
Подумаєш, натомість я такі махінації робив, що вам і не снилось. Я навіть їздив на справжньому спорткарі. Максим, не ображайся, будь ласка. Тобі зараз непросто, я розумію. Якийсь дивний цей світ і ці дівчата. Усе, чим я колись пишався, тут раптом стало порожнім звуком. Все ж таки цінності в нас різні. Природа просто існує, а людина вже думає, як її продати. Ці двоє даремно час не витрачали. Вони вже знайшли, на чому нажитися. А прибульці до вас прилітали? Максе, у твій час будь-яку згадку про прибульців сприймай як виставу. Посмійся з цього, замість того, щоб боятися. У нашому суспільстві все спрямоване на те, щоб робити життя кращим для всіх людей. Давай я тобі дещо покажу. Ми відчуваємо думки й почуття одне одного, тому брехня втратила сенс. Ми поважаємо будь-яку різницю між людьми та приймаємо різні точки зору, тому конфліктів у нас значно менше. Ми ще не ідеальні в усьому, поступово розбираємось. Інакше це було б схоже на сон, а не на реальність. Але нас єднає щире прагнення творити добро заради майбутнього всіх дітей планети Земля. Саме тому кожна людина тут стає ближчою, ріднішою, відчуваючи цей поклик. А чому ви досі працюєте із землею, якщо так добре розумієтеся на технологіях? Бо наша праця – це як молитва красі. Ми не виснажуємо себе важкою роботою, тому техніка нам допомагає. Є в нас один секрет. Діти почали народжуватись із незвичними здібностями для вашого часу. Кожна дитина тут зростає в єдності з природою, щоб бути цілісно розвиненою. У школі ми вивчаємо зорі, і кожна дитина здатна мріяти і планувати проекти створення життя на нових планетах. Ого, у нас таке лише науковці можуть робити. Та бачу, до дітей у вас особливе ставлення. А вже ж! Дитина – це не безпорадна істота. Ми прислухаємося до їхньої мудрості і від самого початку ставимося до них так, ніби перед нами великий учитель. На цьому й ґрунтується все наше суспільство. Кожен дбає про чистоту тіла, душі й духу. От би і нашим вчителям та батькам переосмислити ставлення до дітей. Мабуть, саме це і змінило б наш світ. Так, Максе, ти зрозумів! Звідси й почалися наші зміни, і особливо завдяки жінкам, що відчувають поклик материнства, турботу до всіх дітей нашої землі, так і проявляється справжня жіночність. Чоловік і жінка – як два сонця, що освітлюють шлях щастя. Ми вчимося жити в гармонії, не звеличуючи і не принижуючи нікого. Ось чоловіки створюють новий проєкт для школи, а жінки підказують, як додати до нього краси. Кожен із любов'ю та чуйністю думає про майбутнє всіх дітей. Ми не ділимо людей за расою чи національністю. До нас приїжджають навчатися і працювати з різних країн, і кожен стає частиною великої родини. Багато хто у світі тепер хоче знати українську мову. Що, серйозно? А що тебе вражає? Ну, в наш час усі англійську вчать. Багато що зміниться. Цінність своєї мови усвідомите. Кожна дія впливає на всіх, на весь світ. От, наприклад, жінка зайшла до сусідів роздратована. Щось розповіла і пішла. І молоко відразу скисло, квітка зів'яла,
а в господині розболілася голова. Це тому, що ми ділимося зі світом своїм внутрішнім станом. А ось хлопчик, немов сонечко, допоміг жінці з важкою сумкою, і цілий день вона ходила зі світлом і радістю, даруючи тепло своїй родині й усім, кого зустрічала. Тут світлячки, яких ви не помічали та не поважали, несуть великий внесок і цінність. Повага й авторитет у нашому світі приходять через служіння суспільству й природі, а не через гроші чи владу. У цьому й полягає головна різниця наших світів. Пішли, там же дещо цікаве починається. Ти обов'язково відчуєш це серцем. А куди ділась та дивна дівчина? Зараз побачиш. Люди, хто ми без любові, без тепла одне одного, лише разом ми здатні створити диво світлого дня. Кожен із нас душа велика, що серцем палає і щиро зберігає нашу планету, дім, що життя нам дає. Кожен мій крок заради добра, щоб усі на землі жили в мирі щасті. Кожна моя праця, як молитва, красі, що розквітає у серці, як ясна. Ми знаємо біль і холод байдужості та обираєм любов і світло знов. Я хочу пройти свій шлях, це чесно, щоб сяяв світлом мій рід, моя країна. І кожен з нас пам'ятав, що не сам. Бо в любові ми творимо майбуття, в любові до землі кожен мій вчинок насіння добра, що виростає з серця, мов квітка нова, що виростає в серцях, мов квітка нова. Люди, хто ми без сердець у єднанні, давайте творити свій світ у коханні. Я вірю лиш той, хто добро залишає, світло в дітях своїх назавжди засяє. Мій дім – це земля, ми всі її діти, ми одна душа. У любові є сила, що вічно жива. Світ прекрасний творімо разом, ти і я. Це щось неймовірне. Як же мені, коли я виросту, стати частиною такого світу? Я ж робив стільки шкідливих вчинків. Якби ти знала, ти б і говорити зі мною не захотіла. Максе, абсолютно кожна людина здатна стати частиною цього світу. Потрібно лише повірити і попрацювати над собою. Зараз вам складно знайти справжніх друзів, але ти спочатку тихенько світи для своїх рідних. Прийде час, коли добрі люди покажуть себе, і ти разом з ними осяєш нашу землю. Головне – збережи своє світло. А якщо хтось захоче зруйнувати такий світ? Ми більше не створюємо ворогів. Будь-які непорозуміння ми намагаємося вирішити мудро. Шукаємо шлях, що принесе добро всім. А якщо хтось приносить зло без жодного бажання змінитися, ми лікуємо його, а не караємо. Лікуєте? Так, не тіла, душі. Люди хворіють, коли забувають, хто вони. Ми просто нагадуємо. Ви не розумієте. Якщо бути добрим, тебе розчавлять. Такий світ. Максе,
Світ не завжди буде таким. Ти вже побачив це. Щойно відчуваєш добро до себе, то сам стаєш добрішим. Анна, що ви тут робите? Тебе вже чекає Рада мудреців. Після вашої презентації ми ухвалимо нове рішення для суспільства. Ой, точно, треба поспішати. А тобі, Максе, вже час додому. Бачу, від тебе тепер йде світло. Настав момент виконати свою важливу місію. Ні, я не хочу повертатися. Ти потрібен там, де ти є. Ти станеш цим майбутнім. Воно таке ж твоє, як і наше. Твоя душа вічна. Пам'ятай про це. Ну що, полетіли? Хто перший до Ради мудреців? Я ще довго буду пам'ятати цей сміх. Я дивився, як дитина і старець, не відрізняючись одне від одного, радісно проживали своє життя. Ось таким може бути наше майбутнє, якщо ми підемо не шляхом збагачення себе, а шляхом любові один до одного. Нам немає сенсу боятися майбутнього, якщо ми чесні перед собою. Жити за честю і совістю – ось що важливо. Перше, що ми можемо зробити, це зняти з плечей нахабне его, яке не дає жити повноцінно ні дитині, ні дорослому. Максе, це все? Ну, загалом, отак минули мої канікули. Молодець, зубрило! Що? Ану йди на сюди. Хто з нас іще зубрило? Прийде час, і їм доведеться повірити і запитати себе, чи зможу я стати частиною цього майбутнього. Настає початок нового світу для вас, світлячки. Ми йшли крізь темряву й страх, де люди забули, що таке серце у світі, де кожен сам. Ми втратили віру, що можна зігрітись, Та час зруйнував стіни мовчань. Ми піднялись із попелу разом, бо світ новий росте в серцях. Хто ми без любові, без друзів? Хто ми без одне одного? Тільки ми своїми руками творимо день, що прийде після ночі. Лише разом ми здатні змінити цю землю, що кличе нас жити. Ми бачили бій, ми втрачали дім, та крізь сльози проросло світло. Коли впав останній крик війни, народився голос любові. Тепер ми сім'я, ми сила жива. Ми будуємо міст між серцями. І кожен наш шинок малий змінює світ назавжди. Ми піднялись із попелу разом, бо світ новий росте в серцях. Хто ми без любові, без друзів? Хто ми без одне одного? Тільки ми своїми руками творимо день, що прийде після ночі. Лише разом ми здатні змінити цю землю, що кличе нас жити. Тепер я бачу, ми не одні, ми світло, що вічно горить, бо кожне серце то іскра вогню, що будує новий світанок. Віки віків
осяє нам шлях, наша мрія одна. Коні – це дивовижні створіння. З давніх часів вони були поруч із людиною. Є коні-вчителі, а є справжнє випробування для духу. Але є й такі, що стають близьким другом, підкорюючи людське серце. Іноді здається, що вони прийшли до нас із казки. Ніби десь у чарівному світі вони літали понад хмарами, не відчуваючи меж простору. І одного дня все ж таки перетнули межу між мрією та дійсністю. І, втративши свій ріг і крила, вони стали кіньми. Та їхній дух залишився тим самим вільним, сильним, сповненим життя і любові. Вони нагадують нам про свободу. Ту, що живе всередині кожного з нас. Нестримну, світлу, справжню. Але чи готова людина їх почути, якщо ми забуваємо дослухатись навіть до власної душі? Людина не завжди чує голос всередині себе. Так само і кінь інколи не відчуває вершника, захоплений своїм бігом, своєю грою, своїм життям. Але буває стається диво, коли вершник і кінь стають єдиним цілим. Тоді між ними народжується невидимий зв'язок, як між людиною і її душею. Людиною та чимось вищим. Та в реальному світі не все так казково. Є ті, хто живе з жадібністю та злобою в серці. Геть звідси. Дядько Гнат – мисливець, що постійно погоджувався на темні афери, але низка невдач переслідувала його безперервно. Гроші вислизали крізь пальці, так само, як і його здоров'я. За ним завжди слідував його вірний ворон. Місцеві остерігалися його. Ти заслуговуєш на це. Та поза очі обговорювали. У цій корчмі він отруював не лише своє тіло, а й душу. Останнє полювання було вдалим. Таку оленіху я впіймав. За неї добре заплатять. Чув, у ваших краях бачили коня. Не простого, а такого, ніби ангели розмалювали його шкіру. І що з того? За такого звіра добре платять. Шкура, як золото. Уже завтра він буде біля моїх ніг. От побачиш. Ось ще одна угода укладена, завдаток отримано. Та Гнат ще не знає, що щойно взяв борг у тих, хто забере з нього сторицею більше. Це борг стане каменем на його душі за втрату людського співчуття. Тому його мучило безсоння, пекучий жаль. Дивувало лише одне – чому його серце ще б'ється в грудях після такого шкідливого способу життя. Бо, можливо, щось всередині ще не втрачено. А тим часом хтось намагається почути голос своєї душі. Для цього
не потрібно багато. Достатньо зупинитися, прислухатися до серця, доторкнутися до землі, почути шелест трави і подих вітру. Тоді починається розмова зі своєю душею. Хто я? Чого насправді прагну? Як вчинити правильно? Відповідь приходить не завжди словами. Вона у звуках природи, у твоїх думках, у подіях, що починають відбуватися в твоєму житті. Коли розум замовкає, починає говорити серце, і ти знову відчуваєш зв'язок із собою, зі світом, з небом. Ой, Так відбулося знайомство дивовижного коня і дівчини з великим серцем. Вони немов впізнали один одного, щось всередині їх об'єднувало. Напевно, це любов до життя. Але щоб відчути зв'язок з кимось, а тим паче із своєю душею, потрібно розкрити серце, не побоятися, тільки хоробра людина здатна на це. Не думай, що про тебе подумають чи приймуть твою щирість. Головне, щоб тебе не терзали думки, ніби ти вчинив нечесно. Ділися любов'ю, бо вона живе в тобі. Будь чесним із собою. Говори те, що відчуваєш, роби те, що йде від серця. Неважливо, як ти це зробиш. Головне – це твій чистий намір. Розкрите серце – це не вразливість. Коли воно відкрите, тебе не можна поранити, бо ти любиш усіх без умов, такими, якими вони є. Записуй свої думки, веди внутрішній діалог. Це скарб, який не варто втрачати у поспіху життя. Все прекрасне приходить саме так, щоб ми встигли відчути його серцем. А хтось усе ще бурчить на своє життя. Ніщо так не прирікає на невдачі, як поганий настрій. Знову невдалий день. Ні коня, ні зайця не спіймаєш. М? Стояти? Ану, стій, я сказав. От халепа, клята птаха, все зіпсувала. Але є люди, які зберігають зв'язок зі своєю душею. Вони відрізняють нав'язане від того, що справді близьке їхньому духові і приносить радість та втіху. Ці світлячки світяться здоров'ям і добротою. Їхня мова чиста від грубощів, а наміри наповнені любов'ю. Левко плекав пасіку і розмовляв із бджолами, мов із рідними. Його дружина з любов'ю оздоблювала кожну баночку і не лише продавала, а й пригощала всіх, хто просив цілющого меду. Так неквапом, але змістовно текло їхнє життя. І божественне багатство спадало їм на долю. Від цього душа співала і залишалася вічно молодою. А удача крокувала слідом. Насправді ж усе було від того, що ця родина думала тільки про добре. Позитивне мислення – це коли в усьому можна побачити красу, користь і вдячність. Вони ткали своє щасливе життя, бо кожен рух і кожна справа були за покликом серця. Тоді як хтось інший бурчав на важке і нещасне життя, сповнене роздратування та смутку, то сам собі таке й творив. Іноді здається, що подія погана, а минає час, і все стає ще прекрасніше, ніж було.
Стояти! А! Відпустіть його. Тато, коня забрали. Йому потрібна допомога. Поїхали за ним. Врятуємо його. Вони знали, куди мисливці відвозять свою здобич. І краще було б обходити те місце стороною. Бо якщо вже комусь не пощастить, то він може опинитися на столі людини у вигляді стейка. Та зрозуміти ми маємо одне. Кожен на землі прагне просто щасливо жити. Ну що там ще? Ох, ну що я роблю не так? Відкрий своє серце. Ти ж просто хочеш бути щасливим і коханим. Раптом вийшов чоловік, ніби не з цього часу. Ти зробив багато злих вчинків, тому й важко тобі. Але знаєш, чому твоє серце досі б'ється? Усе через твого вірного ворона. Точніше, через твою любов до нього. Хай ти й бурчиш, але в цьому світі дбаєш лише про нього. І ця любов гріє твоє серце. Вона жива і здатна зцілювати. Попри те, що ти нищиш своє тіло шкідливими звичками, твоя душа ще відчуває надію. Побач, почуй, усе довкола створене для твоєї радості, навіть восени визирне сонце. Чиясь усмішка торкнеться тебе, а добрий вчинок твій обернеться дивом для когось. Ми можемо разом допомагати і підтримувати одне одного. Хто ми такі, щоб позбавляти життя маленьких тварин? Життя безцінне у всіх його проявах. Рослини, тварини та люди – ми всі важливі. Я хочу бути вільним. Хочу спати, немов немовля. Відчувати радість і насолоду життям. Нехай лихі думки більше не повертаються до мене. Нехай світло осяює кожен новий день. І загадковий чоловік зник, наче його й не було. Немов сама совість з'явилася того дня перед мисливцем. Він побачив дівчинку і обімлів. Не міг скривити обличчя у злобі, дивлячись на її світло. Дядечку, ви не могли б повернути мого коня? Він завмер. Два світи зустрілися. Один, що жив у стражданні, і другий – це дівчинка, наче сонечко. Вона нічого не виправляла і не пояснювала, лише власним прикладом сяяла. Голос всередині і зусилля волі – це все, що треба. Лише сама людина може провести зміни над собою. Але найцінніше те, що мисливець узрів інше життя. Дівчинка і кінь мчали вдалечінь, а серце мисливця билося так, ніби зцілилося. Він подивився на ворона. Тепер усе буде інакше. Мисливець розірвав усі угоди. Він відкрив заповідник і почав захищати тварин від полювання. І радістю сповнилися серця людей, коли тварини стали їхніми друзями. Бо жорстокості немає виправдання. Не бійся злих людей, думок чи образів. Вони зникнуть із твого життя.
щойно ти спрямуєш увагу на добро. Не думай про погане, і тоді все зле втратить свою силу. Воно не підступиться до тебе. Відчуй свою душу. Сонце сходить, новий день, все навколо сповнене пісень. Якщо серце тихо промовля, зупинись, і воно шлях відкрива. Слухай серце, воно завжди знає, де любов живе і де радість чекає. Світло всередині твоя зоря, і зникає темрява. Якщо віриш, подивись на життя крізь добро і побачиш диво за вікном. Подивись на життя крізь добро і побачиш диво за вікном. Слухай серце, воно завжди знає, де любов живе і де радість чекає. Світло всередині твоя зоря, і зникає темрява. Якщо віриш, кожен крок із любов'ю роби, світ розквітне від твоєї доброти. Зникне біль і з'явиться весна, душа завжди з тобою, ти не сам. Слухай серце, і ти відчуєш, як в тобі любов сильніша стане. Світло в серці – це твоя душа, в ній є радість, і в ній є краса. Божественна енергія. Вона вирішила розділитися на два начала – чоловіче і жіноче. Одне сяяло, як сонце сили, друге текло, мов ніжна ріка любові. Тисячі років вони насолоджувалися одне одним, виткані зі світла й любові. І ось жіноча енергія забажала набути форми, проявитися в красі і гармонії. Так народилася Матір-Земля – тепла, родюча, жива. Чоловіче начало стало її зігрівати й оберігати. І разом вони творили життя, наповнюючи землю любов'ю. Але діти землі захопилися своїми іграми і почали забувати про добро та співчуття. І тоді вони стали завдавати болю одне одному і самій землі матері. Нова цивілізація з'являлася і знову зникала. На її місце приходила інша. І тоді було вирішено – відтепер людина сама обиратиме свій шлях. І йти за світлом доброти і любові, чи зануритися в страждання та руйнування. І кожен буде пожинати плоди своїх вчинків. От тільки добре подумати треба, у чому таємниця щасливого життя на землі. Чому
мудріші цивілізації зникали одна за одною, може, саме тобі відкриється ця таємниця Всесвіту. Чоловік і жінка за образом і подобою Творця теж стали мріяти про дитину, як колись два божественні начала забажали сотворіння. Чоловік – як сила духу, жінка – як любов, що ожила на землі. У радості й спокої жила майбутня мати, приймаючи дари землі, народжуючи там, де відчувала захист і затишок, де простір оберігав і чекав на нове життя. І так з'явилася на світ дівчинка-сонечко. І тоді на небі спалахнула нова зірка. Матінко земля, оберігай мою донечку. Нехай усе живе, радіє тій любові, яку випромінюватиме моя дитина, а усе довкола буде допомагати їй. Сонечко, освіти їй стежку доброти і зігрій її душу. Дівчинка світла народжена для того, щоб любити і радіти. Збережіть її серденько, як найцінніший дар для Всесвіту. Так окутана турботою росла дівчинка немов у казці, чи то просто дитинство таке. А може, це і є звичайна реальність, яку не бачать дорослі. Дівчинка пізнавала світ чуттєвий і лише починала вчитися 3 найважливішим істинам. У довірі, любові і вдячності жити, немов найпрекрасніша квітка землі. Я так люблю тебе, моє життя, моя ти ніжна квітка. Це щось ласкаве і жорстке, зле й веселе. Ти настільки різне, багатогранне, значиме й незначне. Я так тебе хотіла і жадала, і ти прийшло, а я боюсь. Чому? Та це ж не страшно, треба просто жити і любити. О, який цей світ, наскільки ж він цікавий. А ти біжи, милуйся і співай. Грайся, просто грайся, як дитина. Дивись на все через любов та гру. Не бійся ти нічого, йди удаль, лети, здіймайся вгору і глянь, яке це життя зверху. Але Всесвіт не тільки радісний, а й колючий. Ой-ой. Хіба ж так весело завдавати болю іншим? Ом, яке серце вже тут, тобі та яке діло. Дівчинка побачила світленького хлопчика, що стояв подалі від компанії, та посміхнулась. Він з цікавістю дивився на пташку і думав: Це все вона винна. Зараз ми тебе провчимо. Матінко земля, допоможи. Весь простір немов відчув небезпеку, і почалося диво. Дякую тобі.
Так і йшла дорога цієї дівчинки. Кожного дня їй давався вибір, на чиєму боці бути – у світлі чи в темряві. Жінка створена з подиху світла і шелесту трав. У ній ніжність і сила, вогник і тиша світу. Вона дарує життя і наповнює його красою. Так було задумано від початку. Та з часом багато що змінилося. Шум мегаполісу, немов переплетіння думок. Непорозуміння між людьми поширюється. А міцна сім'я – це вже щось міфічне. Темні сутності чи то темні думки шепочуть непомітно і отруюють серця. Жінка жінці ворог, будь насторожі. Жінки інфантильні і слабкі. Не довіряй нікому. Слідкуй за модою, тоді виживеш. Ярослава поспішає на чергове побачення, але усередині пустота. Дівчина продовжувала шукати серце, в якому ще залишилось справжнє кохання. Раптом заздрість підкралася і шепоче їй щось неприємне. Тепер думки сумнівів напали на дівчину. Може мені стати ще гарнішою. А якщо змінити себе ще більше? А індустрія краси тут, як тут, потирає руки. Ні, дякую. Вона наносить макіяж, немов маску. А що, якщо я зраджую себе? Що, якщо любов до себе – це щось інше? Але ви, люди, постійно шукаєте істину. Тому для шукачів світла ми підготували на продаж дещо цікаве – духовність. Як кажуть, не можеш зупинити духовність, тоді очоль її. Хе-хе. Хаос всередині жінки породжує хаос зовні, у всьому світі. І ті, хто це знають, вправно користуються цим. Не сумуй, доню моя, усе було створено для радісного життя. Діти, будьте як бджоли, працьовиті для родини і для свого народу. Світло є в тобі, те справжнє кохання вже всередині. Дівчата, пробудіть любов у собі. Я створив вас уже наповненими всім необхідним від народження. Чоловіки в дусі пробудяться, дивлячись на вас. Пробудіть свою мудрість, згадай, хто ти. Не вирішуйте, хто кращий і хто гірший. Кожен з нас цінний.
Йдіть не туди, де кричать про силу духовності, а туди, де світяться щедрістю і любов'ю. Моя хороша, сідай. Я розповім тобі дещо важливе. Мене вже не буде, але ти згадаєш ці важливі слова. Будь закохана у своє життя і в те, що робиш. Тоді краса іскритиметься крізь тебе, не зважаючи на роки. А де ж брати цю любов? Вона вже є в тобі. Найцінніше – це зв'язок із власною душею. Ніякі книги не можуть бути важливіше за неї. Ти донька Творця і Матері Землі. Так відчуй їх любов. А як же інші жінки? Іноді вони такі злі. Найкраще натхнення – це зустріч з іншими дівчатами-сонечками, які запалюють світло і в собі, і в тобі. Тоді жінка жінці стає подругою. А хлопці, як дізнатися, який хороший? Шануй тих хлопців, що гідно поводяться у твоїй присутності. Не нав'язуй їм, якими вони повинні бути. Просто розкажи, з якими цінностями живеш ти і твоє близьке коло, і він сам вирішить, бути тобі другом чи ні. Твій наречений буде любити твій сміх і твої карі очі. Все саме просте буде цінним для нього. Чоловік, що знайшов свою дівчинку-сонечко, оберігатиме її й ставитиметься до неї, як до матері своїх дітей, із щедрим серцем. А жінка своєю любов'ю благословлятиме його. Любі мої хлопці та дівчата, не бійтеся своїх ролей. Довіра, любов і вдячність допоможуть вам. І пам'ятай найважливіше – жінка навіть порадою в чужу сім'ю втручатися не повинна. Не роби іншим так, як не хотіла б, щоб зробили тобі. Будь вірною собі, не зраджуй себе, не в красі, не в їжі, не в людях, яких підпускаєш до себе. Зрозумієш власну цінність, і ніхто чужого не зможе тобі нав'язати. Твоє тіло – храм. Батько, брат чи твій майбутній чоловік здатні проявлятися до тебе через божественну енергію любові. Тож обери собі гідного, розумного і чистого чоловіка, щоб жив за совістю і честю, і щоб через нього міг проходити божественний світ. Бабусю, а якщо я боятимуся? Немає нічого сильнішого, ніж той, хто створив цей світ. Бог – це любов. І ти його донька, тому нічого не бійся. У тобі сила, тебе оберігають за твоєю чистотою думок. Завжди обирай сторону світла і силу свою використовуй на добро. Не звеличуй інших, повіривши у власне безсилля. А що буде з нашою землею? Щоб не відбувалося у світі, пам'ятай, твоя рідна земля тебе вбереже і нагодує. Україна – це серце землі. Які вібрації вона випромінює, те й піде у світ. Тому жінки, що живуть тут, мають жити у мудрості. Творіть красу. Жінка задає настрій усім, хто її оточує, своїй родині і цілій країні. Коли дівчатка-сонечка усвідомлять свою суть і відчують єдність, то вони добрими вібраціями і любов'ю наповнять усю землю. І відчують усі,
як заб'ється серце землі, і темрява не витримає і зникне. Дівчинко моя, ти тільки збережи в собі цей світ і любов, зійде сонце і розквітне наша земля. Мамо, я повертаюся додому. Доню, ти впевнена? Так. І Україна засяє, а за нею і весь світ. Миром, радістю і любов'ю наповниться мати-земля. Вона чекає допомоги від своїх доньок і синів. Свою силу і мудрість хай усвідомить кожна жінка. З покоління в покоління зростатимуть і передаватимуться ці знання і справжню історію. Нехай книга роду буде в кожній сім'ї, аби діти не допустили помилок минулого, щоб знали, ми всі одне ціле. Кожен із нас важливий і унікальний. І щоб кожен міг з гордістю сказати: Я вдома. Любов вибирають серце. Я вибрала, і я люблю, і не страждаю, а живу. Я нею наповнююсь, нею ділюся, я нею літаю і нею сміюся, я нею красива і нею смілива, цією любов'ю я і є щаслива. Вона мене підняла, крила дала, на руки взяла і погойдала, на мене підняла, крила дала, на руки взяла і погойдала. Це дійсно любов, та про яку мовлять, про неї говорять, мріють, шукають, мало хто знаходить, бо в собі немає. Її не існує ніде, якщо в тобі не живе та чиста, прекрасна любов. Дитинство з батьком. Чи може бути щось дорожче? Морозний ранок. Я ще сонний, плентаюся за татом на рибалку. Подих клубочиться в повітрі, сніг хрускотить під ногами. Тату, чому так рано? Може, підемо ще поспимо? Хто рано встає, тому Бог дає. Я любив той час. Хай тато іноді був суворий, та з ним мені ніколи не було нудно. Та щойно ми дісталися до річки, сон мов рукою зняло. Я вже біжу вперед, серце шалено б'ється від передчуття. Тато закидає вудку і відразу клює. Ще одна і ще. Я не розумію, як йому це вдається. Він робить усе так спокійно, впевнено, ніби розмовляє з рікою. А? І раптом смикнулась моя вудка. Тату, клює! Оце улов! Молодець! У ту мить я зрозумів. Я хочу бути, як мій батько. Сильним, умілим, надійним.
щоб він міг мною пишатися. Тато часто возився з машинами. Коли знаходив несправність, вигукував радісно, наче розгадав таємницю. «Ага, ось вона! Не в свічках справа, у котушці запалювання!» І відразу: «Сину, подай-но мені ключ на 14». Я плутався в інструментах, а він сміявся. Нічого, навчишся, так і стають майстрами. Він сміявся часто, особливо коли я щось невдало робив, але не висміював, підбадьорював. З ним будь-яка справа ставала пригодою. Одного разу, після маминих пиріжків, ми лагодили дах. Я боявся висоти, але не показував, бо з татом не страшно. І раптом ми почули голоси. Мишко, ти куди знову зібрався? Мамо, мені на тренування треба. Ти там і вдень, і вночі. Скільки вже можна? Синку, розумієш, не в кожного є батько, і твоєму другові доведеться ще сильніше гартувати дух, щоб допомагати своїй мамі, а згодом створити щасливу родину. Знаєш, що може допомогти йому зараз? Що? Поглиблення знань і праця над собою. І, звісно, гідний приклад справжньої мужності. Нині для нього це його тренер. Я замислився. Мій батько був ще той філософ. Окрім сили, мав гострий розум. Мабуть, книжки теж важливо читати, щоб стати таким, як він. А ще ми з татом проходили непрості випробування. Коханий, я так хочу, щоб в нас був гарний сад. Давай посадимо дерева. Після цих маминих слів почались справжні випробування духу. Що, серйозно? 100 дерев? Це не так страшно. Тато, чому ми це робимо? Бо це принесе радість твоїй мамі. І це все? Щаслива жінка – це благословіння для родини. Синку, те, що я тобі зараз скажу, може врятувати тебе від жахливих помилок. Важливо бути вірним своїй коханій. Що б тобі не говорили інші, пам'ятай, свою імперію ти зможеш збудувати лише з однією королевою. Ми копали, садили, поливали, під сонцем, у пилюці, зі втомою в спині, але з усмішками. Одного разу я побачив інший бік життя. Андрію, ходімо до мене в гості. В нас сьогодні весело. Пішли. Радісно погодився я. Ми зайшли у двір. У альтанці сиділо кілька чоловіків. Ми сіли до столу, і Василь запитав. Ти вже пив пиво? Ні. Серйозно? Хе-хе, на, спробуй. Мій батько з друзями постійно п'є. Я замислився. У мене був вибір. Як би вчинив мій тато? Я згадав його слова. Якщо хочеш мати добрих друзів і щасливу родину, тримайся подалі від тих, хто сам себе руйнує. Ані цигарки, ані пляшка не зроблять з тебе чоловіка. Це слабкість. І тримай слово. Бо якщо чоловік не відповідає за сказане, страждають жінка,
діти і душа холоне. Я слухав, бо тато не просто говорив, він так жив. Андрію, ти що, заснув? Я не буду це пити. Василь вже збирався щось заперечити. Ні, не буду. Повторив я і відсунув кухоль. У цей момент я помітив. Тато підійшов до нас. Мені стало соромно, що я тут. Чоловіки поруч помітно напружились. Вони відчули його силу. Не фізичну, щось глибше. Присутність. Силу духу. Порівняно з ним вони раптом стали виглядати, немов хлопчики, що зібрались пожартувати та пожалітися на своє життя. «Сину, ходімо, пора на тренування». І ми пішли. З того часу я ніколи не вагався перед подібним вибором. Я знав, ким хочу стати. Батько вчив захищати слабших і повторював: «Немає нічого гіршого для чоловіка, ніж пустослів'я і зневага до інших». Здається, саме тоді в мені вперше почав формуватись внутрішній стрижень. І тоді я дав собі слово: я стану тим, на кого інші зможуть рівнятись. Минав час, і я все частіше ловив себе на думці: батьки вже не молоді. Їхні посмішки стали м'якшими, а погляди глибшими. Я дорослішав, поки одного дня не взяв на руки свого сина. У ту мить серце забилося так сильно, ніби прокинулося від довгого сну. Я став батьком. Ми облаштовували дім, планували майбутнє. Щоранку я прокидався з думкою: я живу заради них. Але одного ранку все змінилося. Життя непередбачуване. І ніщо так не випробовує твої моральні принципи, як настання важких часів. Мене розривали думки. Чому все відбувається саме так? Я люблю тебе. Її очі мовчали, але в них було найголовніше. Повернись. Просто повернись. Усередині звучало питання: чи зможу я ще раз обійняти сина? Чи вистачить мені сили виконати свій обов'язок і залишитись людиною? Перші дні на службі. Ми звикали до нового ритму. Побратими були різні, але в цьому хаосі ми дуже швидко ставали братами. Я не хочу романтизувати час на війні. Там немає нічого доброго, окрім, якщо пощастить, зустріти справжніх друзів. Ми ділили хліб, сміялися з дурних історій, щоб не збожеволіти. Не знаю, як ви, а я би зараз їв найсмачніші пиріжки моєї дружини. Ти тільки про свій шлунок і думаєш. Андрію, а ти що хотів би найбільше зараз? Побачити свою сім'ю. Усі замовкли, бо кожен хотів того самого.
У коротких дзвінках додому життя, якого більше немає поруч. Ми скучаємо за тобою. Син почав захоплюватися футболом, весь час питає про тебе. Ми жили від наказу до наказу. Час стирався, лишалися лише небо, земля і внутрішня тиша, в якій молитва звучала голосніше за крик. І все це ще можна було витримати. До одного випадку. Нас відправили перевірити сектор у зруйнованому селі. Я йшов першим. Повітря було важке, ніби саме небо чекало вибуху. І зненацька дитячий плач. Ми знайшли дівчинку та жінку під завалами. Тепер все буде добре, ти будеш в безпеці. Витягуючи дівчинку, я наказав побратимам негайно відвести їх у безпечне місце. Наступні хвилини були наче в мареві. Спалах. Вибух. Земля змінилася на порожнечу. Я впав. У вухах суцільний дзвін. Паша переставав подавати ознаки життя. Ноги не слухалися. «Допоможіть», – прошепотів я, дивлячись у небо, що розмивалося. Я вийшов на зв'язок з капітаном. Мені потрібна допомога. Звісно, я допоможу. Ти тільки переведи мені 20 тисяч, і я витягну тебе звідти. Ви що, серйозно? Хочеш жити? Плати. Тут такі правила. Ці слова вдарили сильніше за вибух. Ми втрачаємо не тільки землю, ми втрачаємо людяність. Якби всі люди подолали жагу до наживи, то ця руйнівна енергія втратила б свою силу. Нам що, замало тих, хто зі злобою прийшов на нашу землю? Чому одні ризикують собою заради спасіння інших, а другі зраджують своїх? Цікаво, ким би я став, якби не мій батько? Сину, ми тренуємось, щоб захистити себе і тих, кого любимо. Але запам'ятай, якщо силу використовуєш для зла, ти служиш руйнуванню. Коли можеш вирішити щось словом, скористайся саме ним. Сила руйнування здавна ходить поруч із людьми. Спочатку це були списи, потім заводи, де життя віддавали на створення зброї. Це і стало найкривавішим бізнесом. Ніколи не впускай руйнівну енергію в серце. І пам'ятай, тебе завжди захистить віра. Ось і все промайнуло в голові. Сину, я більше не обійму тебе, не навчу, що таке честь, не побачу, як ти ростеш. Не обійму дружину, не зустріну погляду матері. Очі почали заплющуватись. Та раптом усередині спалахнуло світло, образ мами. Вона молиться, сповнена безумовної любові до сина.
образ дружини у молитві за свого чоловіка. Ми чекаємо, ми тебе любимо. Кожен твій крок під Божим захистом. І молитва як щит, невидимий, але незламний. І згадалися батькові слова, коли я боявся темряви. Сину, навіть після найтемнішої ночі приходить світанок. І раптом голос. Ей, він живий! Почув я крик. Хтось схопив мене за плечі. Тримайся, брате. Ти ще побачиш свій світанок. Війна закінчилася. Небо проясніло. А птахи знову співали на світанку. Земля оживала, і люди разом із нею. Українці повертались додому, бо зрозуміли, ніде яблуні не пахнуть так, як на рідній землі. Важкі часи випробовують дух, але водночас єднають серця. Попереду ще багато роботи, та разом нам нічого боятись. Настав день, якого я чекав роками. Ура! Тато приїхав! Серце билося, ніби народилось вдруге. Немає нічого дорожчого за вас, моя сім'я, мої рідні. Ким би я був без вас? Руки тремтіли, наче не могли повірити, що це не сон. Мамо, а де тато? Ох, синку. Прошепотіла вона, а потім з риданням обійняла мене. В той момент час зупинився. Я бачив, як йшов із життя мій батько. Сину, не хвилюйся, смерті боятися не варто. Це не кінець. Я пишаюся тобою. Мені пощастило мати такого сина. Тату, чому так рано? На все свій час. Ти не знаєш, який досвід потрібен душі, щоб стати сильнішою. І після цих слів батько тихо пішов з життя. Я дивився на нього мовчки, а в серці звучало: «Я вірю, буде мир на всій землі». Ми з сином сиділи в саду, який колись садили разом з моїм батьком. Найголовніше – не втратити людяність, якими б не були часи. Не впускай у серце ненависть. На нашій землі більше ніколи не буде війни. Тож будуй своє майбутнє з честю та совістю. Мужність живе в кожному з нас – і в жінках, і в чоловіках. Сім'я і батьківщина – це не просто слова. Цінуй те, що маєш. Тато, а як зрозуміти, де правда, а де брехня? Багато хто йде туди, куди їх женуть. Але людина створена, щоб мислити самостійно. Не лінуйся шукати істину, і серце відгукнеться на правду. Бачу ж поле. Там були різні люди, озлоблені й ті, що несли світло.
Та в пам'яті людства житимуть лише ті, хто сіяв добро в душах інших. Їхній світ проріс, і вони житимуть вічно. Поважай тих, хто живе гідно, з вірою в серці. Тату, а чому життя таке несправедливе? Запитав син. Ти справді так вважаєш? Життя справедливе. Просто ми не завжди бачимо все одразу. Хтось, зробивши підлі вчинки, ночами не може спати. Не чіпай мене. Відпусти мене, клята змія. А буває й так, що хтось стає свідком чужої зради, і все стає на свої місця. Іноді не кара приходить уночі, а наслідки того, що людина створила для себе сама, думками, словами і діями. Життя справедливе. І той, хто ступив на чужу землю зі злобою заради наживи, також відповість за свої дії. Ми самі собі творимо суд. Але все це стає минулим, бо вже сьогодні ми створюємо своє майбутнє. Ходімо, сину, допоможемо людям відбудувати домівки, А навіщо нам іти? щоб не втратити те людське, що ще є в нас. Поки ми творимо і будуємо, ми живі. І ми пішли по рідній землі, де знову лунав сміх, де починалося нове життя. Дякую, що допомагаєш мені завжди. Я ж обіцяв бути прикладом, тому я буду світити і навчати мужності, так само, як всі гідні чоловіки у нашому світі. Чи то як вчитель, сусід чи тренер. Де б я не був, я пам'ятаю, що в цьому світі немає чужих дітей. А що буде далі? А далі буде мир. Щедра зірка вже зійшла, нічка в сріблі зацвіла, іде щедрівка по селу, несуть радість коляду, сипле снігом небо край, світлом грає рідний край, а на вікнах свічечка, щоб верталась долечка. Зростає в хаті хліб, щастя в серці миру дім. Ходить ластівка мала, білу пісню принесла, щоб у кожнім рушнику рід розквітнув у віку. Пахне сіно на столі, дух предків в кожнім слові. Слово, сила, пісня, храм, щедрість, чи святим поля. Щедрий вечір, добрий час, світло хай знайде всіх нас, хай зростає в хаті хліб, щастя в серці миру дім.
Пізнавши історію своєї землі, людина зможе переосмислити й шлях розвитку людства. Прекрасна і священна наша земля. Багато років тому люди жили в мирі, і навіть сама матінка-земля раділа щастю своїх дітей. Тут жили кочівники, хлібороби та просто люди, які любили одне одного. Земля процвітала, була сповнена знань і мудрості. Був достаток їжі, молока і меду. Так текло життя, і горя не знали ці краї. Сильними й здоровими були люди, знали призначення кожної травинки. Разом працювали на землі, допомагали одне одному, співали пісні. Відчували єдність і свою причетність. Праця була в радість. Олешку, ходімо до сусіднього поселення. Ні, не піду далеко йти. Ходімо, я навчу тебе, як пройти версту і не втомитися. Навіть діти знали, якщо ввійти в ритм і розслабити тіло, втома не приходить. Ноги несуть тебе, а сам ти відпочиваєш. І великі відстані вони проходили легко. Їхня мудрість полягала у спостережливості. Вони знали, коли почнеться буря, коли краще зібрати врожай і що засіяти. Вірили в Творця і безпосередньо з ним розмовляли. Тим часом на інших землях з'являлися ті, хто став владарювати над людьми. Користь і жадібність проникли в їхні серця. Вони створили новий устрій і систему правлінь. От тільки донесли їм пророцтво, що є земля, де люди живуть вільно, і прийде час, коли вони зруйнують їхній устрій і принесуть світанок усьому людству. А першими це зроблять діти. Розгнівалися жерці, гординя їхня здригнулася. Хіба може дитина бути сильнішою за них? Тоді вирішили вони завадити цьому і задумали хитрість. Посіємо сумнів у їхніх серцях, змусимо забути свою силу і знання. Нехай повірять, що ми більш розвинена цивілізація. Нехай перестануть творити і шукати мудрість, а будуть вічно боротися за свободу і слідувати наукам, що відводять їх від суті. Нові науки, знання і релігії почали впроваджуватись. У серцях відбулася підміна уявлень про щастя і моральні принципи. Людям нав'язували образи ворога і відчуття власної слабкості від самого народження. Новий устрій будувався, а знання предків пригнічувалося. Між Богом і людиною з'явилися посередники. І хоча серед віруючих завжди були світлі душі, та знайшлися й ті, хто впустив у серце гординю та жадібність замість любові. Найсильнішим інструментом контролю стала грошова система. І настали століття кріпацтва, голоду й війн. Матінці землі було боляче дивитись на страждання своїх дітей. Завжди знаходилася чужа сила, яка прагнула поневолити цей мужній народ. Князів більше не обирали за чистотою помислів. Тепер, чим сильніше військо, тим більша влада.
Так людство прийшло до нової епохи – технократії. Важким був цей перехід. Люди проходили крізь війни та тяжкі хвороби. Настав час, коли вільна людина від народження, але стояла в черзі за хлібом і важко працювала без поклику душі. Один устрій життя змінювався іншим. Образ одного правителя руйнувався, і йому на зміну приходив новий. Тепер життя здавалося благополучним. Достаток їжі на будь-який смак, багато різного одягу, знання стали доступні кожному. Але віртуальний світ почав витісняти справжнє життя. Разом із великою кількістю інформації зникала і її цінність. Були ті, хто насолоджувалися достатком споживацького світу, не відчуваючи меж. Багато хто досягали влади й багатства нечесним шляхом, але потім втрачали спокій душі. Там, де приходило багато грошів, насолода від життя поступово зникала. Але більшість обслуговували систему, віддаючи всі свої думки та весь свій час стабільній роботі. Грошова система зміцніла, суспільство стало виглядати цивілізованим, але досі залишалося невільним. Усе рідше з'являлися речі, створені з любов'ю та майстерністю. У серцях людей усе тихіше звучали моральні принципи. Здавалося б, світ іде вперед, та екологія погіршувалася, здоров'я слабшало, а психіка ставала вразливішою. Гарних фахівців ставало дедалі менше, бо більшість навчалася і працювала без поклику душі. І залишалося одне запитання: чому розумне суспільство поводиться так, наче втрачає розум, тіло і дух? Відповідь була простою. Світом правила духовна сліпота. Люди почали розкладати світ на частинки замість того, щоб творити його серцем. Минав час, і ожило давнє сказання. На священній землі почали народжуватись діти, які пам'ятають силу своєї землі та мудрість предків, бо все велике починається з маленького зерна. Просто не всі його помічають. «Софійка, а чому ти вишиваєш сорочку не за інструкцією, яку тобі дали в школі?» – запитав тато у доньки. Так же гарніше. Я роблю її з любов'ю і чуйністю для свого братика. Я хочу, щоб вона була красивою і унікальною, щоб дарувала радість і задоволення. Так, це довше, але цінність такої сорочки вища. Так у всьому, тату. Якщо робити на совість і ставитися так до всього, то все довкола стане чудесним і красивим. Мама завжди каже, що краса врятує світ. Батько замислився, адже ніколи не сприймав ці слова серйозно. Краса врятує світ. Звичайно. А якщо в людини немає таланту? Якщо в неї не вийде зробити гарно? Обережно спитав батько. Талант
це просто любов і бажання. Я навчилася у мами вишивати, потім запитаю в старшої сестрички-художниці, як малювати гарні картини. І теж буду робити так, щоб усім ставало добре на душі. Кожен може навчитися, якщо робить це з радістю. Виходить, справа не тільки в майстерності, а в тому, з яким серцем людина творить. Саме так. Знання й уміння дають можливості, але те, як ти їх використовуєш, залежить від твоєї картини світу. Гарними будуть домівки, сади, одяг і все довкола, до чого торкається людина. Знаєш, доню, я часто повертаюся з роботи втомлений і думаю, навіщо все це? Але справді, коли заходиш у сад, створений руками люблячої людини, всередині стає легко і тепло. От бачиш, той, хто чекає змін, але нічого не робить, так і проживе даремно. А той, хто вчиться, шукає, творить для інших, той несе світло. А якщо люди не захочуть вчитися? Тоді домівки будуть бездушні, картини сірі, одяг красивий лише зовні, але неякісний, мода для галочки, все дороге, але пусте. Я зрозумів, про що ти. Виходить, ті, хто сидять без діла, часто просто не знають, що можуть зробити, не шукають знань, не знаходять сенсу. Так, тату, але варто людині відкрити своє серце справі, і навіть проста різьба по дереву перетвориться на творіння, що буде ціннішим за тисячі звичайних речей. От навчиться людина садівництву, архітектурі, живопису, ремеслу. Якщо це її справа душі, то хай творить так, ніби для найріднішої людини. Тоді її робота буде нести енергію любові і радості. Виходить, усе починається з двох простих принципів. Треба робити все якісно і красиво. Так, тільки зрозумівши це, ми створимо найкрасивішу і найзаможнішу країну. Бо кожен з нас в глибині душі просто хоче бути щасливим і коханим в колі міцної родини, друзів і усміхнених людей. Якщо кожен або хоча б багато з нас будуть займатися своєю улюбленою справою, тоді людина стане вільною від рабської праці. Але свобода – це не тільки в тому, щоб не бути під владою іншої країни, а щоб одні люди не панували над іншими. Це ключик до того, щоб відбулися всі зміни в країні, про які ми мріємо. І тому так важливо усвідомити, що кожна дитина від народження зберігає в собі вселенські знання. Не женіться за безмежною кількістю знань. Спочатку подумайте, як прискорити свою думку і розвивати уяву. Ось що надважливе. Навчати мають люди, захоплені своєю справою. Хай діти вчаться і переймають досвід у різних майстрів. І хтось обов'язково теж відчує всередині себе цю іскру. Так, уяви, тато, як почуватиметься кожна дівчина, що одягне сукню майстрині, яка творила її з добрими думками, уявляючи щасливу власницю. Тоді всі проблеми почнуть вирішуватись. Наука і технології творитимуться на благо, на красу, а отже, не шкодитимуть природі і наступним поколінням. Їжа буде корисною і якісною, отже, хвороби підуть. Винаходи спиратимуться на якість, а отже, служитимуть століттями. Важливо мати в уяві яскравий образ майбутнього і передати його новим поколінням, щоб вони пам'ятали свою силу і знання. Лише тоді ніхто не зможе панувати над нашою землею, бо ми – творці. Україна вдячна кожному, хто захищав її свободу і зцілить кожну душу. І навіть у темряві проростає світло.
Придивись до дрібниць добра. Саме з них усе починається. Моя люба Україно, століттями тебе оспівували страждальною, але більше так не буде, ти житимеш вічно, ти розцвітеш у любові, оточена нашою турботою. Уся твоя священна земля вкриється красою. Ми прославимо тебе піснями, твою силу, цінність і могутність, і радість життя на твоїй землі. Наші думки об'єднаються у віках і зададуть напрям на тисячоліття. Пишіть, творці, книги, казки, пісні, картини, створюйте фільми, творіть. Всі, хто шукає дім, єднайтесь і будуйте будинки в гармонії з природою, у єдиному прагненні. Візьмімо найкраще з усіх епох і втілимо майбутнє. Нехай технології і наука служать добру. Винахідники, починайте створювати в думках добрі витвори. Батьки та вчителі, переосмисліть, як виховувати творця. Благодать прийде, коли ми згадаємо, хто ми є. Образ у серці стане реальністю, якщо наш намір чистий. Не чекай спасіння, світло вже в тобі. Творець творить разом із нами через добрі вчинки. Диво народжується зсередини. Слава Україні! Навіки! Розцвітає край наш великий! Славно неньку Україну по усьому світі, щоб щасливими назавжди стали її діти. Щедру землю вона має і велику силу, дух могутній українців вже розправив крила. До свободи шлях свідомо люди обирали. Кожен має бути вільним в цім славетнім краї. На теренах України всяк життю радіє. Батьківщина благодатна, квітне й багатіє. Сили гідні, чесні люди, добра вдача з нами. І творімо свою долю власними руками. Слався, слався, Україно, по усьому світі, бо пишаються тобою твої рідні діти. Пам'ятай, моя люба, жінка поєднує два світи – невидимий духовний і видимий земний. У тобі закладена сила, здатна привести у цей світ нову душу. Жіноча енергія здатна змінювати хід життя на землі. Є мудрі душі, готові прийти в цей світ, щоб принести світло і знання, але вони шукають простір, де на них чекають. Їм потрібні батьки з відкритими серцями та чистими помислами. Там, де панує любов, вони зможуть розкрити свій потенціал.
Але сьогодні інститут сім'ї ослаблений, і цим душам важко знайти місце, де вони зможуть вирости сильними. Нехай твоє серце стане таким місцем. Дозволь собі повірити, що ти здатна дати життя великій людині, творцеві, який може стати вчителем, винахідником, принести знання та можливості всьому людству. Але спершу попрацюй над собою, бо душа дитини відчуває, з ким вона поруч. Її не обдуриш. Внутрішня тиша, любов – ось чим дихає майбутня мама. Ти готуєш не лише чистоту тіла, а й простір для душі. Коли ти зустрінеш гідного партнера, чистого в намірах, здатного стати надійним батьком і створити безпеку для вашої сім'ї, помрійте разом про ту велику душу, що прагне прийти до вас. Мама дає дитині здоров'я. Як вона може позбавити її найкращого? Хочеться дати все найсвітліше і найчистіше, як Бог Отець бажав дати своїм дітям усе найкраще, створюючи цей світ і нас, так і ми здатні відчути божественне натхнення такого наміру. Відчуйте, як душа вже поруч, і нехай зачаття відбудеться не випадково, а як священна дія. У цю мить ви запрошуєте душу з неба. Вагітність – дитя вже з тобою. Воно відчуває емоції мами, її стан. Найкращі умови для дитини – це не багатство і безліч іграшок, а контакт із божественним творінням, із природою. Найцінніше, що ти можеш йому дати – це твій спокій, довіра до життя. Нехай поруч буде тиша, краса і турбота твого коханого. Мама може уявляти, якою хоче бачити свою дитину, її характер, риси, якщо це буде дівчинка або хлопчик. Але не слід категорично прагнути певної статі, це може спотворити природу. Дівчинка може набути чоловічих рис, а хлопчик – жіночих. Харчування мама має обирати за внутрішнім відчуттям. Найкраще, щоб їжа була живою, без зайвої обробки. Головне – народжувати там, де ти почуваєшся в безпеці, в атмосфері довіри, з людьми, яким довіряєш. Акушерку обирай серцем. Ти маєш право обрати – пологовий будинок чи дім. Головне, щоб тобі було спокійно. Пам'ятай, зараз відбувається величний акт. Дитина народжується на світ. Важливо, щоб вона не відчувала страху. Тримай зв'язок зі своєю дитиною. Говори з нею. Відчувай її. Материнське молоко – це не просто пожива, а жива субстанція, наповнена любов'ю, думками й почуттями матері. Через нього дитина отримує не лише поживні речовини, а й духовну інформацію. Її ставлення до життя, до світу, до самої дитини. Молоко формує імунітет і створює невидимий захист.
немов щит, що оберігає немовля від грубості зовнішнього світу. Грудне вигодовування – це не лише живлення, а й налаштування душі, закладання характеру, почуттів і довіри до світу. Продовжується велика єдність, що почалася ще в утробі. Воно допомагає душі дитини розкриватися в любові та гармонії. Воно живить не лише тіло, а й дух. Не позбавляй дитину цього дару. Перші роки – це час не роботи, а присутності. Ти і природа – перші вчителі дитини. Нехай вона торкається трави, слухає птахів, дивиться на хмари. Поруч із тобою дитина пізнає світ. Говори з нею, як із мудрою душею. Вона не менш мудра, ніж ти. У перші 5 років зв'язок із мамою особливо важливий для формування дитини, наповненої любов'ю. Нехай у ці роки мама зосередиться не на заробітку, а на дитині. Після 5 років, якщо це хлопчик, батько поступово бере на себе більшу частину виховання, передаючи мужність і силу духу. Якщо вибір мами був гідним, батько зможе передати необхідні навички. Коли син підросте, йому важливо відокремитися від матері, щоб створити власну сім'ю. Якщо це дівчинка, мама продовжує виховання, передаючи знання, жіночу мудрість. Батько – це образ чоловіка, який впливатиме на її майбутній вибір супутника життя. Дівчинка може зберігати тісний зв'язок із батьками, поки не зустріне гідного чоловіка, поруч із яким відчує безпеку та надійність. Виховання. Дитину виховує насамперед спосіб життя мами й тата, а вже потім суспільство довкола. Не передавай виховання тим, кому не довіряєш. Обираючи школу, пам'ятай, головне – не зламати в дитині Творця. Вона повинна мислити ширше, ніж звичні рамки. Дитині будь-якої статі потрібно дати змогу розвиватися всебічно. Саме через різнобічний розвиток розкривається її унікальність і талант. Нехай пробує ліпити, майструвати, рухатися. Хлопцям можна пропонувати бойові мистецтва. У кожній людині є і чоловіче, і жіноче начало. Їх не варто приглушувати. Нехай дитина творить і розкривається у тому, до чого тягнеться її серце. Не звинувачуй себе, якщо щось не склалося під час зачаття, вагітності чи виховання. Головне – усвідомлення, любов і чистий намір здатні на багато. Зв'язок між батьками та дитиною завжди можна відновити. Чиста батьківська любов підкаже шлях. Усвідомивши це, дорогі жінки, ви зрозумієте ключ до народження нового світу, нового суспільства, до здійснення світлого майбутнього. Ви – коштовність для цього світу. Відчуйте, що здатні творити велике, і тоді побачите,
як почне розкриватися не лише материнство, а й ваші таланти, і до нього, і після. До появи дитини ти можеш створювати красу, надихати інших, вкладати любов у свою справу, щоб осяяти світ своєю енергією. А після народження дитини твої таланти не зникають, ти відкриваєш у собі терпіння, глибоку чуйність, силу серця. Можливо, ти почнеш ділитися своїм досвідом, отримувати нові знання. Материнство не межа, а нове джерело натхнення. Вищі сили допомагають тим, чиї наміри чисті й щирі. Не бійтесь нічого, зберігайте спокій, щоб серце і розум були мирними. Саме тоді проявиться ваша мудрість. І пам'ятайте, велике відчуття материнства можна переживати не лише щодо своїх дітей. Це найвища форма любові, коли всі люди стають тобі близькими. Ти не осуджуєш, а розумієш і приймаєш їх із любов'ю. Ці знання можна використовувати всім на благо. Вони належать кожній людині на планеті Земля. Дякуємо вам за душевну та фінансову підтримку нашого каналу, а також за допомогу в поширенні наших мультфільмів. Будь ласка, поставте вподобайку і залиште коментар під цим відео. Підписуйтеся на наш Інстаграм, там ви першими дізнаєтеся про вихід нашої книги. З любов'ю до вас, Світло Сказ.